У прямому ефірі ви дивитеся інформаційну програму «Вчасно» у студії Андріана Ковфельга. Доброго ранку. В Ужгороді підписують петицію щодо призупинення реконструкції набережної Незалежності. На офіційному сайті міської ради зареєстровано вимогу призупинити будь-яке втручання на цій території. Продовж першого дня, 30 серпня, звернення до влади підписали 206 осіб. Станом на 7 ранку, 31 серпня, було 242 підписи з 250 необхідних. Автором петиції є Ужгородка Людмила Лівак, яка вважає за необхідне отримання відповідних погоджень, включення додаткових критеріїв для вибору виконавця робіт, скасування поточних результатів тендеру, а також включення до проекту відновлення набережної Незалежності додаткового плану заходів зі збереження зелених насаджень. Дорогу перекривали 30 серпня в селі Теково Виноградівського району. Організували акцію члени громадської організації «Доста Закарпаття». На протест вийшли мешканці навколишніх сіл. За словами одного з організаторів В'ячеслава Пантьом, таким чином вони хотіли привернути увагу влади до стану доріг у районі. Як відбувалася акція, знає Марія Лукей. Розпочалася акція о 10-й годині ранку. Близько першої дня учасники перекрили дорогу для будь-якого транспорту на півгодини. Проїзд залишили для машин, в яких знаходилися діти до 5 років, та автобуси, котрі підвозять працівників до підприємств, розташованих у Виноградові. Я сам родом з села Хижа, там саме крайнє село, до якого села не можна доїхати зовсім. Люди не можуть проїхати ні до будинка, ні до лікарні, до чого. Усього року і духу не було ремонту. Нічо. Тут бувало, як за дощом, десь рік тому, та грязю закидали ями, то ремонт. А ви пішли та лопатами по лопаті асфальту і пішли. То не ремонт. Вона за пару днів то все викидалося. Бо через нашу вулицю проїжджають машини, проїжджають фури. Ще добре, тепер вже не їздять, бо зробили туди на Вілок добру вулицю. Ну, ці із кар'єра, бачите самі, які машини. Розбивають хати, тріскаються стіни. Усі дороги такі, що колесо може загубити. Та що це таке? І через нашу вулицю особливо всі йдуть і на кордон, і по селах. Наша головна вулиця – то Персикова, яку забули взагалі. Я думаю, що правильно зробили, бо по таких дорогах їхати просто невозможно. То треба латати, бо яма страшно велика, поки доїдемо до Виноградова та укачує і мене, і дитину. Зі слів одного із організаторів В'ячеслава Панті, тут зібралися мешканці 8 сіл. Їх із районним центром сполучає дорога, котру перекрили учасники акції. Кожного дня ми проходимо цими страшними дорогами, нам обіцяють, нам говорять дуже багато, що буде зроблено, але нічого не робиться. Села Теково, Сасово, Королево, Виряця, Горбки, Новоселиця і Черна. І ще там село таке збоку є Хижа. За словами заступника голови Закарпатської ОДА Ярослава Галаса, переможця тендеру на ремонт цієї дороги визначили у червні. Він мав приступити, почати ремонтні роботи ще місяць тому, в кінці липня, але не почав чомусь. Ми неодноразово зверталися до нього із проханням почати. Скільки місяць вже пройшов, а переможець тендеру так і не почав ремонт. Прийнято рішення розірвати тендер і укласти, і оголосити новий. Пораненого лебедя врятували на річці Уж в обласному центрі. Вчора, 30 серпня, до працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій звернулися мешканці міста, котрі побачили на воді безпомічного птаха. Він тримав крило в неприродному положенні і не міг злетіти. Після 18-ї години рятувальники почали операцію. Вони дісталися до лебедя на човні і спіймали його. Працювали близько 2 годин, щоб не налякати лебедя і обережно провести евакуацію. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. На все добре.